Я вітаю усіх. 11 квітня на календарі. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». Сьогодні у випуску детально про таке. Громадське обговорення. Оренда майна. Скандальна справа. Рішення суду. Процес децентралізації. Об'єднання громад. Розчистити від сміття. Проблема номер один. Особливий ювілей. Привітали бабусю. Поділились кров'ю. Прикордонники-донори. Давнє ремесло. Розвиток на Закарпатті. Російський «Газпром» вимагає від українського «Нафтогазу» 45 мільярдів доларів. Прем'єр Володимир Гройсман заявив, цей процес – наслідок підписання газового контракту Тимошенко у 2009 році. У нас достатньо міцна правова позиція, але ми не можемо нічого передбачати. Це, суд буде визначатись, ми поважаємо рішення суду. Якщо ми виграємо, це справедливість відновиться по відношенню до України. Якщо, не дай Бог, буде інше рішення суду, це десятки мільярдів доларів, які не можуть бути пред'явлені, на мій погляд, я не хочу нічого коментувати тут, це безглуздя. Це ж наслідок підписання контракту Тимошенко. І нам Росія все порахувала, що вона напідписувала, і поставила 40 мільярдів доларів позов до суду. Прийдеться передати Тимошенко замість грошей. Якщо вона підписала, хай вона і несе за це відповідальність. Чого ж за це мають платити всі українські громадяни? «Газпром» в червні 2014 року звернувся до Арбітражного інституту Торгової палати Стокгольма із проханням про арбітраж з метою стягнення з «Нафтогазу» боргу за поставлений у 2013-2014 роках газ, а також коштів за формулою «бери або плати» на суму 5 мільярдів 300 мільйонів доларів. Згідно формули «бери або плати» потрібно сплачувати за законтрактовані обсяги газу незалежно від кількості споживання. Таку угоду «Газпром» та «Нафтогаз» підписали за часів прем'єрства Юлії Тимошенко 19 січня 2009 року. Україна, відповідно до умов підписаного контракту, зобов'язана платити за 45 мільярдів кубів газу, в той час, коли потреби України становлять близько 35 мільярдів. Незалежно від обсягів, «Нафтогаз» має сплатити навіть за неспожитий російський газ. Ухвалення рішення за контрактом на поставку газу планують у квітні 2017 року. Наразі мінімальний тариф на газ для населення – 6 879 гривень за 1000 кубометрів. У рамках пенсійної реформи уряд планує із 1 жовтня скасувати оподаткування пенсій працюючих пенсіонерів. Про це під час підсумкової прес-конференції заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Також він додав, цитую, «Ми зробимо осучаснення пенсій для більше ніж 5,5 мільйонів українських громадян. Приблизно 1 300 000 з них отримують підвищення до 200 гривень. 1 200 000 – від 200 до 500 гривень щомісячно. А майже 2 мільйони українців унаслідок цієї реформи отримують підвищення від 500 гривень до 1000. Нагадаємо, Володимир Гройсман заявив, уряд очікує, що до середини літа Верховна Рада проголосує пенсійну реформу. Україна посіла перше місце у рейтингу корупції у бізнесі. За 2 роки країна піднялася на 7 сходинок. Дослідження охоплює 41 країну Європи, Близького Сходу, Африки, а також Індію. За даними опитування, проведеного аналітиками, на питання про те, чи зіштовхуються вони з корупцією при веденні бізнесу в Україні, 88% респондентів відповіли ствердно. У 2015 році цей показник становив 80%. Одразу за Україною у рейтингу – Кіпр, Греція, Словаччина і Хорватія. За даними аналітиків, корупція у бізнесі найменше. Менш поширена у Фінляндії, Норвегії і Данії. В Ужгороді представники місцевої влади говорили про оренду комунального майна для політичних партій, для їхньої статутної діяльності. Хто брав участь у такому громадському обговоренні та що вирішили учасники, розкаже далі моя колега Мар'яна Мартин.
На Закарпатті партії, політичні організації не мають офісів, де провести партійні збори, з'їзди, прес-конференції. Оренда приміщень в області – одна з найдорожчих, а в оренду міські ради їх не надають. Як альтернативу обговорили питання створення партійного дому. Кажуть, так і зручніше для партій, і для громадян, які справді хочуть ознайомитися з діяльністю своїх обранців. Місце, де можна зібрати актив, де можна показати активність партії, де можна навіть робити якісь сумісні заходи різних партій потрібні на сьогоднішній день. Просто його треба вже давно було створити. Представники Комітету виборців України кажуть, парторганізації мають право орендувати комунальне майно за пільговою ціною, аби мати офіси для роботи з громадянами чи то різноманітних тренінгів. Також створення партбудинку допоможе комунікувати партіям та набути певного досвіду молодим політичним діячам. Оці якраз партійні дома могли би бути такими політичними клубами, де так чи інакше якісь люди будуть хоча б взаємодіяти, щоб в нас не повторювалася ця історія з секретарками, водіями, кумами в списку. Коли ти говориш, давайте дамо офіси для партій, всі так скептично ставляться і потім шукають якусь політику, якісь страхи з'являються у людей, які приймають ключові рішення. Коли ти говориш, що давайте створимо умови, щоб оцей простір, який є і громадський, і відповідно дуже близький до нього, політичний, мав якусь основу, якісь приміщення, постійно чи час від часу, це вже інакше виглядає. Обговорили на зустрічі і можливість роботи у партійному будинку громадських організацій. Чи буде він створений в Ужгороді найближчим часом, наразі невідомо. Цими днями у Виноградівському районному суді відбулося засідання у справі колишнього Матіївського сільського голови. Чоловік, перебуваючи на посаді, виділив членам своєї родини кілька гектарів землі. Підсудному інкримінують статтю адміністративного кодексу «Порушення вимог щодо повідомлення про конфлікт інтересів». Хоча, як виявилося в ході засідання, справа може набути і кримінального характеру. Деталі розкаже Яна Шершун. Інформація про корупційні діяння чиновників у нашій країні з'являється чи не щодня. Однак рідко справи доходять до суду. І, напевно, у ситуації з колишнім Матіївським сільським головою все б далося, так би мовити, зам'яти, якби нахабність не перейшла всі межі. Зі слів теперішнього сільського голови Еріки Ворю, він роздав усю землю в населеному пункті з цільовим призначенням під будівництво. Не обійшов і свою родину. Дружині та сину сільська рада під його керівництвом виділила близько 4 гектарів землі. Цими днями з цього приводу у Виноградівському районному суді відбувся суд. Він головував під час прийняття цих рішень, і він ніякі конфлікти інтересів не заявляв. Він так само голосував, чи як це там, не знаю, тепер вже точно як проходило, але він був присутній на цих засіданнях. Покази свідків колишніх депутатів на засіданні дуже відрізнялися. Одні заявляли, що пан Сагайдак перед засіданням, на яких виділялася земля рідні, оголошував про те, що це його син і дружина. Голова нас ознайомив з тим, що це його дружина, то його син. А син майже щось говорив ще? Ні. Тим того, що він поставив, що це його дружина і син. Російський голова говорив, що він є суб'єктом відповідальності за корупцію, а тому участі в голосуванні, в обговоренні, питання не може брати, тому що це передбачено законом про запобігання корупцію, що він не може голосувати за близьких йому осіб. Чи було таке, що він такі слова говорив під час тих сесій, на яких був? Так він не голосував. Я зізнаюся, але чи такі слова він говорив? Деякі ж депутати заявили, що на тих сесіях, на яких виділяли землю, синові та дружині підсудного присутні не були, а їхні підписи стоять. Я всі помню сесії, що вирішали, які земельні ділянки вирішали. Це... Вони писали протокол так, як вони хотіли. У них був консультант. Був консультатор, і консультант писав нового протокол. Не менш цікавою є особа загадкового консультанта, який з його власних слів надавав безкоштовні юридичні послуги пану Сагайдаку. Я виїжджав на сесії сільських рад, якщо була потреба на випадкову і на інші заходи, які проводяться. І після звільнення так само я
Добровольцівським радам. Резолюцію пан Сагайдак ставив на заяві про виділення землі і відправляв на розгляд сесії, хоча спочатку їх мала розглядати земельна комісія, яка, власне, створена для запобігання в тому числі і таких зловживань, за які під слідством опинився колишній Матіївський сільський голова. Що ви зробили голова? Прошу. Що ви зробили голова? Резолюцію поклав, я підписався на розгляд сесії. На розгляд сесії, так? Законодавства спочатку має комісія розглядати ці заяви. Чи наприклад хоча раз ці заяви безпосередньо на комісію або він, так, чи завжди на сесію? Так, комісія це мала збирати, але комісія їх тяжко було зібрати, тобто на сесії їх тяжко було збирати. Голова ж земельної комісії стверджує, що жодна заява не була скерована на попередній розгляд депутатів. Сільський голова скерував заяви, які надходили на сесії сільської ради для розгляду, так, згідно регламенту, на сесії на депутатську комісію, земельну комісію. Не було. Хоча як мала засідати земельна комісія, якщо не повідомлений її голова – загадка. Не менш цікавим є той факт, що більшість колишніх депутатів за час перебування у статусі сільських обранців отримали земельні ділянки, а дехто і не одну. У 2015 році виділялася мені земельна ділянка, там тестові моєму, як я не пам'ятаю, але перед сесією я всіх повідомила, так, це мені від батька, мого батька відмовляється в мою користь. Тестів надавалося, чи чоловікові моїм досі. На окрему увагу заслуговує той факт, що свідок на початку показів свідчила, що їй ділянку не виділяли. Наприкінці ж їх виявилося аж три. Беручи до уваги цей факт, а також можливу підробку підписів, є вірогідність перекваліфікування цієї справи з адміністративної на кримінальну. Натомість адвокат підсудного стверджує, що прокуратура порушує такі справи для статистики. Хочу вказати, що прокуратура на таких особах, як бувші сільські голови, а також секретарі сільських рад, такі створюють показники собі, тобто корупцію шукають. Тобто декілька гектарів землі, виділені паном Сагайдаком своїй родині, і повне позбавлення рідного села землі під будівництво – це не злочин, це підступи прокуратури. Наступне судове засідання призначено на 26 квітня, тож далі буде. На Закарпатті затримали групу осіб, які підозрюються в чиненні розбою на 16 мільйонів гривень. Карається такий злочин позбавленням волі на строк від 7 до 10 років із конфіскацією майна. Зазначені особи підозрюються у розбійному нападі 8 грудня 2016 року на жителів Хуцького району. Тоді шестеро чоловіків, вдягнених у камуфльований одяг із балаклавами на головах, стоячи зі зброєю на узбіччі автотраси «Київ-Чоп» біля села Ганьковиці Свалявського району, зупинили автомобіль, пошкодивши йому шини. В авто перебували двоє жителів Хуцького району. Чоловіки в камуфляжі нанесли їм тілесні ушкодження та заволоділи грошовими коштами у сумі 16 мільйонів гривень і двома мобільними телефонами. 10 квітня 2017 року спільно зі співробітниками Головного управління Нацполіції у Закарпатській області у вказаних осіб було проведено обшуки, за результатами яких вилучили понад 717 тисяч гривень, майже 200 тисяч доларів США та 5 автомобілів. Працівники Державної екологічної інспекції у Закарпатській області почали здійснювати рейди в райони і притягати представників державної влади та органів місцевого самоврядування до адміністративної відповідальності за неприбране сміття. Зокрема, протоколи із накладенням штрафів уже склали на голів Перечинської, Великоберезнянської, Тячівської, Міжгірської, Берегівської та Виноградівської райдержадміністрації. Оштрафовані також сільські голови сіл Біловарці, Ворочево, Зарічево, Тур'я, Пасіка, Кольчино, Іски та Репинне. Крім того, головам Ужгородської, Рахівської та Хуцької райдержадміністрації видані приписи про прибирання з конкретними термінами виконання. Екологічна інспекція лише почала свою роботу. Кожен чиновник на Закарпатті, незалежно від того, яку посаду займає, має зрозуміти, або він візьметься за прибирання ввіреної території, або буде сплачувати за сміття із власної кишені. Чи вичистять Вільшанське водосховище від пластику? Уже роками через те, що ріка приносить до водойми купи сміття, Тереблеріцька ГЕС втрачає потужності, а про естетичний вигляд штучного озера годі й казати. Більше про сміттєву проблему та як її вирішити – дивіться далі.
Купи сміття просто неба вже давно нікого не дивують. Узбіччя доріг, околиці населених пунктів, береги річок часто густо рясніють відходами. Все, що кидають люди в річку, пливе течією, частково залишаючись на кущах, деревах та просто на землі. Жителі гірських сіл переконані, боротись з порушниками варто великими штрафами. Куди штрафувати, бо якогось чоловіка на то поставити, а так то не зробить ніхто нічого. Хтось то палить, собирається, а хтось то, відвідти, все в річку, раз пленю скинув та й все. Треба, щоб хтось за тим дивився. Штраф, ага, відвість, або сусід сусіда то не закладе. Хто тепер на кого вкаже, я верла, Антон вер. А ось так виглядає одна з мальовничих водойм Закарпаття – Вільшанське водосховище. На тлі мальовничої природи купи пластику. Контраст не надто гармонійний. Бетонна гребля висотою 45 та довжиною майже 300 метрів. Витримує тисячі тонн води. Та окрім води, конструкція затримує цілі купи сміття. Ну, за ці роки нами, ну, колективом Теребрицької ГЕС, було зібрано до 13 тисяч мішків пластика. На жаль, всі об'єми того мусору, який припливає сюди, ми не в змозі почистити, прибрати, вивезти і все інше. Відповідно, ці об'єми мусора, які припливають, скажімо так, по всьому руслові річки Теребля, осідають у водосховищі, осідають на решітках. Днями голова ОДА розпорядився вичистити Вільшанське водосховище від пластику. Хуська та Міжгірська райдержадміністрації та Обленерго, на балансі якого знаходиться водосховище, також Держслужба з надзвичайних ситуацій мають зробити максимум для ліквідації відходів. Працівники Державної екологічної інспекції в Закарпатській області вже почали здійснювати рейди в райони та притягати представників державної влади та органів місцевого самоврядування до адміністративної відповідальності за відходи просто неба. Вже взялися зараз за міських, сільських, селищних голів, за керівників обласних управлінь, які мають територію і не вбирають її. Явно, що велика кількість туристів, дуже мало землі, дуже постійно, будемо казати, у нас цих припаводкових ситуацій з десяток у рік буває, коли сміття виносять на... Але сміття звідки виносять? Від тих сіл, де теж люди не вбирають, його підхватує вода. Розмір штрафу за неприбране сміття від 1000 гривень. Втім, уже за друге попередження сума буде в рази більша. До адмінвідповідальності вже притягнули більше половини голів районних держадміністрацій і ціла низка голів сільських рад. Коли 100 раз говорили і люди не розуміють, значить є на то у нас головний державний екологічний інспектор, який має накладувати штраф. Оскільки після Великодні зазвичай неофіційно стартує туристичний сезон, кількість приїжджих значно зросте. Тож цілком зрозуміло, побачити вони мають не відходи просто неба, а дійсно чисте, унікальне та мальовниче Закарпаття. Гарна погода у багатьох асоціюється із відпочинком на природі. Свіже повітря, зелені галявини, приємні компанії. Однак є такі громадяни, які забувають, що прибирати після гарного проведення дня за собою також потрібно. Наші ліси, на жаль, не в ідеальному стані. Як це виглядає та які методи покарання за таку недбалість, розкаже Яна Шершун. З настанням гарної погоди чимало краян прагнуть відпочити на природі. І в якості місця приємного проведення часу вибирають найближчий ліс. І все б нічого, якби опісля не залишала за собою купи сміття. Порожні пляшки, склянки, поліетиленові пакети та купа іншого непотребу аж ніяк не радує око в лісі. Люди, приємно провівши час, просто залишають сміття в лісі, не турбуючись про те, хто це прибиратиме. А зазвичай ці клопоти лягають на лісівників. Хоча останні, за їхніми словами, намагаються облаштувати для людей зони відпочинку – столики, лавочки. Ми робимо, стараємося, благоустрій робимо в лісі, щоб все було нормально, щоб людям було де посидіти, щоб відпочити. Все, що вимагається від людей, це прибрати за собою. Проте, як бачимо, більшості байдуже. І вони воліють, якщо не залишити непотріб, то спалити його. Як наслідок, також чимала шкода заподіяна лісу. Про такий інцидент ми вже розповідали у минулих випусках. І хоча в тому конкретному випадку причиною було спалення сухостою, зі слів лісівників, через бажання відпочивальників спалити за собою сміття, пожежі виникають не рідше. Як правило, ці пожежі відбуваються в суботні або в суботні вихідні дні, коли багато людей
або відпочиває, або після роботи в суботу працюють на своїх земельних ділянках. Тож лісівники закликають не смітити і не спалювати непотріб у лісі. Щоб люди зрозуміли, що то вони роблять не для когось, вони роблять для себе. Що то повернеться бумерангом, будь-яка їхня діяльність. Зробили, ну, відпочили собі, там, поїли, забрали за собою все, захарили і на свалку додому чи де відвезли. Тут палити його нічого. Протягом січня-березня фахівці управління Офісу Держаудитслужби у Закарпатській області провели 14 ревізій, за результатами яких виявили порушень на більше ніж 4,5 мільйони гривень. До підприємств і установ, які порушили бюджетну дисципліну, застосували 10 фінансових санкцій у вигляді зупинення операцій з бюджетними коштами та призупинення бюджетних асигнувань. До суду подали 4 позови на суму 2,5 мільйони гривень. За допущені порушення 41 посадовця притягнули до адміністративної, 12 до дисциплінарної та 13 до матеріальної відповідальностей. Керівник Іршавської автошколи попався на хабарі у $700 США. Посадовець за вказану суму мав посприяти в оформленні документів про проходження закарпатцем навчання водіїв категорії С. Про це інформує прес-служба прокуратури Закарпатської області. Дії керівника автошколи у кримінальному провадженні кваліфікуються за статтею 368 – отримання неправомірної вигоди службовою особою. Якщо його вину доведуть, то йому загрожує відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. У Мукачеві на новеньких асфальтових доріжках проростають перші весняні паростки. За словами жителів різних мікрорайонів міста, коли засипали ці доріжки, землю для них привезли із набережної. Тому такі наслідки можна було передбачити. А те, що рослини проростають крізь асфальт, очевидно, свідчить про неякісну роботу. Наразі, очевидно, мова про неефективне використання коштів платників, податків та відсутність контролю за якістю виконання робіт. Що скажуть на це представники міської влади, розкажемо найближчим часом. Об'єднатися і створити територіальну громаду прагне СМТ Кольчино, що у Мукачівському районі. Об'єднання із найближчими населеними пунктами дозволить розпочати дороговартісні проекти розвитку, на які зараз просто немає коштів. Що ще вдасться зробити, якщо об'єднання зрештою відбудеться, розкаже Сергій Фомін. Кольчино, Верхньовизниця та Пузняківці будуть разом. Принаймні на це сподівається селищний голова Кольчина Микола Дуб. У нього є своє бачення такої об'єднаної територіальної громади. Минулого року в листопаді місці рішенням сесії звернулися до Визницької сільської ради, а в січні цього року рішенням сесії звернулися і до Визницької, Верхньовизницької, і до Пузняківської сільських рад з метою об'єднання чи створення Кольчинської об'єднаної територіальної громади. Керівник селища переконаний, що додаткові гроші від держави, які не дійдуть у бюджет, після об'єднання дозволять значно розширити можливості населених пунктів, серед яких налагодження інфраструктури, будівництво нових об'єктів та підтримка освіти і медицини. Ось над чим планують працювати у майбутньому. Якщо в нас бюджет на цей рік складає 7,5 мільйона, то якщо ми б були об'єднана громада, ми б додатково мали більше ще 9 мільйонів. Тобто мінімум удвоїться бюджет без грошей, які даються з фонду Кабміну на регіональний розвиток новоутворених територіальних громад. Об'єднання – справа добра, переконані у Кольчині. Наприклад, депутати Верхньої Визниці одностайно проголосували за приєднання. За проголосувало 11 депутатів. Поки що добровільне об'єднання, понад добровільне. Потім вийде якась адміністративна реформа і буде примусове. І дуже не хотіли б наші кольчинці приєднатися до міста Мукачева, зробити свою територіальну громаду, об'єднану з іншими селами, тому що ми самодостатній населений пункт, у нас є багато підприємств. Є якась відповідна інфраструктура, у нас є дуже гарний спорткомплекс, нас тепер плануємо будувати школу, яка буде забезпечити всіх. У нас є дитячі садочки дуже гарні, які ми забезпечувати можемо всі свої проблеми. Однак знайшлися і противники об'єднання. Зовсім не підтримали проект депутатський корпус Пузняківської сільської ради. Однак це суттєво не вплине на плани кольчинців. Мешканці Верхньої Визниці, мешканці Пізняків не переживають за те, що всі будуть депутати в Кольчині і будуть розсувати ще кольчинські проекти. На даний момент тепер у нас є Клиновець, Кіндерешів і Жбориївці, і позиція
селищної ради, керівництва селищної ради і депутатського корпусу вирівнювати соціальні стандарти. Тобто, якщо в Кидершиві є вже каналізація, є інтернет, є газ, є асфальтовані дороги, вуличне світло, а в Жбурівцях того немає. Ми робимо в Жбурівцях то. Тож, чи з'явиться на економічній мапі Закарпаття нове територіальне об'єднання і які дивіденди від цього вдасться отримати, побачимо вже незабаром. В Ужну помер студент 5-го курсу з Індії. Попередня причина смерті – хворе серце, яке підвело хлопчину під час плавання у басейні. До поліції надійшло повідомлення 9 квітня в неділю від медиків про те, що вони констатували смерть студента 5-го курсу Ужну в одному із спорткомплексів міста. Юнак помер в басейні. За попередньою інформацією, у нього були проблеми з серцем, але точну причину його загибелі покаже експертиза. Ну, він постійно відвідував цей басейн. Для підтримання здоров'я. Хлопця звали Лінсон Паулосем. Вчився він на медичному факультеті. Прикордонники Мукачівського загону стали донорами. Охоронці рубежів у такий спосіб вирішили допомогти онкохворим людям, зокрема маленькій Вероніці, яка терміново потребує операції. Більше про те, як у прикордонному загоні пройшла акція «Здай кров, рятуй життя», дивіться у наступному сюжеті. Охочих сьогодні здати кров вишукувалась черга. Перед процедурою – гарячий чай та булочка. Згодом – невелике обстеження експрес-методом, завдяки якому лікарі отримують дані, чи готова людина стати донором. Він має підготуватися, легкий сніданок, попити жидкості, не брати ніякі лікарства, алкоголь не вживати. Звичайно, є абсолютні протипоказання – це жовтуха, туберкульоз, сифіліс, операції не менше одного року має пройти. Робиться обстеження на групу крові і гемоглобін. І обстеження терапевта. Це анамнез збирається і вимірюється тиск. Спеціальна мобільна бригада із обласної станції переливання крові приїхала просто до прикордонного загону. Тут охочих долучитись до акції «Здай кров, рятуй життя» виявилось чимало. Ми зараз дуже тісно співпрацюємо з силовими структурами. Це національна поліція, Чопський прикордонний загін, Мукачівський прикордонний загін. МЧСники здавали. Кров взагалі вона постійно потрібна. Якщо, наприклад, з першою групою крові багато людей, але вона також і потребує багато крові. В основному з третього мінус у нас дуже часто буває дефіцит. Допомогти онкохворим – важлива справа, кажуть охоронці рубежів. А в таких акціях більшість участь бере не вперше і, як запевняють, не востаннє. Постійно здаю кров десь. Місяця два-три. Останній раз здаватись кров. Ми долучаємося до добровільної акції. Допомагаємо онкохворим дітям. Своїми силами намагаємося хоч якусь частинку внести. Люди, котрі працювали на кордоні, служили на кордоні, у них особливо кров, чесна кров. Сама процедура триває не більше 10 хвилин. Кров надходить у спеціальні герметичні ємності, які згодом відправляють в онкологічні відділення закарпатських лікарень. 450 і 350 на даний момент на сьогодні така тара. Кров має поступати рівномірно в мішечок і змішуватися з консервантом, який не дає крові згущуватися. І тому її постійно треба змішувати, щоб вона рівномірно змішувалася з консервантом. Вирішили зібрати кошти прикордонники і на операцію маленькій Вероніці, хворій на нейробластому. Це дуже важливо. Ми розуміємо, значить, що на даний час достатньо багато людей потребують допомоги в переливанні крові. І думаємо, що це війде, ну, скажімо так, в традицію. І такі акції і такі заходи ми будемо проводити досить часто. Волонтери закликають усіх небайдужих не залишатись осторонь чужої біди та поділитись своєю кров'ю з тими, хто її потребує. День народження – це завжди свято. Тим більше, якщо є можливість відзначити 102-й ювілей. Так, героїня нашого наступного сюжету народилася ще в часи Першої світової війни. Жінка розкрила нашим журналістам секрети довголіття, якими ми вже готові із вами поділитися. Спілкувалася із іменинницею моя колега Яна Шершун. Ганні Васильівні виповнилося 102 роки. Бабуся досить активна, читає без окулярів і найбільше у світі любить квіти або косиці, як вона їх називає. Садила ми всякі. Я дуже люблю косиці. Молодець. Я дуже люблю.
Ганна Василівна каже, що прожила непросте життя. Багато років працювала у лікарні санітаркою, на роботу ходила по декілька кілометрів і поховала декількох дітей. Тим не менше, життю радіє. Дуже набожна і по сьогодні дотримується посту. Каже, що в цьому секрет її довголіття – у вірі та пості. Я не гуляла. Я себе Богу молила. Просто всім ходила. Донька довгожительки каже, що бабуся всіляко намагається допомагати. Просить хоч якусь роботу, бо сидіти без заняття довго не може. Дуже ножичами, розумієте, другим. Помагаю, бо не мусить їти. Не мусить їти. Мусить нерв маленько. Оскільки день народження припадає на піст, то й святкує бабуся скромно. Але це не стосується подарунків. Цьогоріч, як і в минулому році, від народного депутата України Василя Петьовки, довгожителька отримала цінний презент – телевізор. Здоров'я вам, благополуччя, миру. І щоб ваша рідня, яка вас окружає, щоб ви їх ще радували ще багато років. Телевізор будете мати, такий гарний, великий телевізор. Телевізор помаленьку. Так? Я буду. Будете дивитися. Буду, раз я маленький. Національний банк зміцнив офіційний курс гривні на 11 квітня на 4 копійки – до 26 гривень 93 копійок за долар. Про це йдеться у даних регулятора. Нагадаємо, 10 квітня котирування гривні до долара на міжбанківському валютному ринку станом на 17.00 встановилися на рівні 26 гривень 88 копійок, 26 гривень 92 копійок за долар. Нитку до нитки, колір до кольору. Так довгими безсонними ночами у давнину доводилось працювати жінкам за ткацьким верстатом, аби ошатно прибрати оселю до весняних свят. Уявіть, одне із найдавніших ремесел, яке виникло ще за неоліту і нині продовжує розвиватись на Закарпатті. Більше про це дивіться у сюжеті моїх колег. Колись вміння працювати за ткацьким верстатом робило звичайної закарпатської дівчини завидну наречену. Нині про цей вид ремесла молодиці знають лише з розповідей бабусь. Відновити традицію вирішили жительки села Обава, ще на Мукачівщині, чим викликали неабияку цікавість серед молоді. Якби ви бачили тих діточок, які в них очі світилися з радості, дуже їм було цікаво, фотографувалися. Ті моточки держали в руках з таким інтересом, що то я не можу вам передати радість тих дітей. Був виховний захід, ткацтво у нашому регіоні. Були навіть використані технології сучасні, порівнялися ми ткацтво давнє ремесло, а сучасні технології були випущені такі буклети з інтернету про ткацтво. Пані Віра єдина в селі, хто володіє унікальним ремеслом. Розповідає, перша за ткацький верстат сіла ще 30 років тому. Допомагала свекрусі й одразу зрозуміла – це справа її душі. Чи раніше так було, що навіть спішили, треба було ранком дотикати, бо вже другій жінці кросна пообіцяли. Так було, що то цілу зиму ходили то до одної, то до другої, то до третьої, ну так… Все я зберегла ще, але тепер вже мало кого таким займаюся. Робота – це клопітка. Вимагає не тільки терпіння та зосередженості, а й тривалої підготовки. Важко снувати, бо треба, як снувальниця, треба присідати вверх-вниз, вверх-вниз. І попробуй цілий день присідати. Важко все робити. Важко теж і намотувати. Бувало так, що нитки плутаються, нитки є різні, то як тепер маленькі, такі тонкі нитки, то є одна нитка така, що вона, ну як серпка, така світла, а одна є ж така мохната. Якщо воно там все поплете, ну важко все, ну бо потрохи. Підготувати верстат до роботи не менш важлива справа, ніж сам процес ткацтва. До нього майстриня залучає і власних дітей, і подруг. Одна людина цю роботу не може робити. Треба мінімум трьох чоловік. Якщо ти розпочинаєш ці дорожки ткати, треба одному тут сидіти, щоб тримати ці нитки. Одному там треба накручувати ззаді,
ставити ті ціпки, бо то ще не замотувало. І як уже це там накрутило, опять же, треба ті нитки брати, сюди подівати теж. Одна людина не може. Одна має тут сидіти, друга там подавати. І така, щоб знали, щоб не перепутали. Так би мовити, майстер-клас для школярів провели вперше. Зізнаються, такої цікавості в їх очах не очікували. Відтак зупинятися на цьому не збираються. 60-ліття та 35 років викладацької роботи. Таким датам присвячена ювілейна виставка Івана Баранова. Стартувала експозиція творчих здобутків митця 7 квітня у художній школі імені Міхея Мункачі. Наші журналісти не залишилися осторонь події культурного життя міста і вже готові поділитися враженнями. Графіка, живопис, дизайн, відеофільми – творчі здобутки різних напрямів представлені на персональній ювілейній виставці Івана Баранова, присвяченій 60-літтю митця та 35-річчю викладацької роботи у Мукачівській дитячій художній школі імені Міхея Мункачі. Тож і не дивно, що саме у стінах цього закладу проходить експозиція, а найперші відвідувачі – його вихованці. Тут показується… можна сказати, і як і війна, і добро, і дуже гарна картина. Показано, як можна правильно намалювати. Правильніше. І показано, які помилки не можна зробити, щоб було гарніше. Приклад, як краще малювати, як можна, як краще, які помилки не можна допускати, що краще, які тони, краски вибирати. Усі експонати знакові для митця і пов'язані з певними етапами життя та творчості. Починаючи з Запоріжжя, де народився Іван Баранов, Харкова, де навчався, та Мукачева, де оселився з родиною. Якось, до прикладу, ця книжка з ілюстраціями автора. Рижая галка. Чем она интересна? Тем, что это первая книжка, которую в Закарпатье напечатали с помощью цветоделения. Интересно тем, что пришлось самому идти делать это цветоделение в типографии, которая находилась на улице Русской в Ужгороде. Но это не самое еще интересное. Просто как только я сдал эту книжку, и она вышла в печать, у меня родилась дочка. Поэтому для меня это такое вот личностное, хорошее, интересное воспоминание. А здесь таких работ много, которые и личностные. Да, вот. Почему? Потому что из каждого периода по чуть-чуть. А вот так показать, вот я такой, да нет. Це те, що от хочу поділитися з друзями, з людьми, які живуть. Пан Іван каже, що не працює над картинами чи скульптурами, а творить їх, вирішує творчі завдання та з душею займається усіма видами прикладного мистецтва. Показати істину образним язиком. Точка. Все вдохновляє. Прежде всього, Бог в творіннях Його. Отак дуже просто скажу, тому що, да, дійсно, от такое придумать, как Вселенная, как Земля, может только Бог. Вот это и вдохновляет. Ну еще и женщины красивые. Все меня вдохновляет. Человек по своей сути, по своему, ну вот такому явлению, жизнь. За 35 років роботи викладачем у художній школі Іван Баранов виховав не одне покоління митців і продовжуватиме розвивати творчі здібності молоді. Це великий пласт. За цей період досягнув великих успіхів як педагог-художник, як творча людина. І на цій виставці представлена широка, яскрава палітра його творчості, починаючи від друкованої продукції, ілюстрацій, знятих ним фільмів документальних про Закарпаття і, звісно, представлені картини, які висвітлюють як саме Закарпаття, так і його творчі погляди в мистецтві. Стартувала виставка 7 квітня і триватиме 10 днів, тож справжні поціновувачі мистецтва та просто любителі прекрасного ще встигнуть насолодитися творчістю Івана Баранова. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Щоб побачити у часі середи, дізнайтеся з анонсу. Процес децентралізації об'єднання громад. Ціна кошикам – великоднє задоволення. Я прощаюся з вами. Такою була остання звістка на сьогодні. У студії працювала Олександра Балох. Побачимося на цьому ж телеканалі уже завтра. Бувайте!